мужиками. А молодые жить не хотят, да? Сейчас все а дети у 14 лет. А по ситуации в области? Ну, я в Северодонецьку, оказалось, что это уже тут окуповане місто, проїхали через Лисичанськ, на Попасну тільки що відправили, зустрічався з Миколою Ханатом, відправили на Попасну автобуси. Так йдуть бої всередині в Попасні, так йдуть бої всередині в Рубіжному. Ну, це війна, я вірю в наші Збройні Сили, зараз буде потужне підкріплення і повибивають всіх. Будемо гнати потім до Луганська. Я в цьому впевнений на 100%. А тоді запитання, чому